ну, типу, знаєш, городська сумасшедша. Мені головне, щоб була зручна сумка, зручне взуття і зручний одяг, знаєш, такий, який тобі дозволяє не втягувати живіт. Ми жінки з 42-м розміром взуття, в нас гарне зціплення з землею. Це, до речі, як ти питав, як ти знаходиш взуття, коли в тебе 42-й. Ну там чуть-чуть висить, там чуть-чуть висить. Нічого, можна ходити. Такий же пляж виходить. Там я в місті, мабуть, навряд чи так би ходив. Знаєш, на що я єдине дивилася ще? На оті босоніжки, які на танкетці. Пішли глянути. Оці, я думаю, слухай, вони можуть бути зручними. Хтось піде, знайде 42-й? О, а знаєш, до речі, що навряд чи ти б мене в чому побачив? Ну, я таке щось би взяла. Вона була б два рази більша була б, вона була б моя. Знаєш, і дівчата, які, наприклад, такі чік, і з такими можуть ходити вулицю. От я взагалі не розумію, що вони туди кладуть. Хто ти? Мені Аліна колись робила сумку, я її називаю косметичка для знімального майданчика. Покажу, який розмір в неї. Дивись. От.